Вітаю, я Богдана Ляськівська, і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця в умовах воєнного стану? Особисті відео жителів нашого міста і не тільки. Усе показуємо. Ми неодмінно переможемо у цій нелегкій війні, адже сумнівів немає. Впевненості додає те, що усі люди, як єдиний організм, працюють на перемогу. Маленька Соломія з Дніпра у центрі міста грає на сопілці для того, аби допомогти захисникам України. Дівчинка уже зібрала 118 тисяч гривень і передала на потреби армії. Наразі дійсно усі перетворилися на волонтерів, незважаючи на вік, стать або зайнятість. Кожен або ж збирає кошти, або робить внески, шиє, майструє. У Вінниці не припиняється робота для того, аби забезпечити наших хлопців на передовій усім необхідним. Так і ще один залізний кінь уже відправився до адресата. Зор. Кайф. Незламні та сильні, ті, хто не падають духом, навіть якщо навколо надкритична ситуація – це українці. А найголовніше, що наш народ уміє будь-яку ситуацію сприймати із гумором. Через нещодавній ажіотаж із сіллю усі соціальні мережі були просто переповнені жартами про це. Але наразі вони уже вийшли за межі інтернет-простору. Передайте, будь ласка. За проїзд. Це що, за проїзд? Так. За проїзд. То вже можна було на таксі їхати за той кілька. Вам передали, що за проїзд? Не жартами, єдиними долаємо труднощі, а й взаємодопомогою. Усі ми розуміємо, що через рашистське вторгнення на територію України, навіть на відносно безпечних територіях, життя усіх стало набагато складнішим. Український народ неймовірний. Ми вже неодноразово показували вам, як молодь дбає про старше покоління. Навіть у найтемніші часи наша нація знаходить світло у своїх душах. Чим тебе почастувати? Нічим. Дякую. Я вам ще купив продуктів. Ти всіх, що я вас питався, я все вам вже купив. Тримайте. Ні, та я вже не... Тримайте, будь ласка, бо я спеціально вам взяв. Так, перестань. Гарного дня вам. Бувайте здорові. Щасливо. Дякую. Не варто недооцінювати людей з рівного віку, незважаючи на їх поважний вік, тим більше, що це українські пенсіонери. Адже навіть вони можуть дати достойну відсіч оркам. Які часи, такі і аксесуари. Українська бабуся вирішила замість ціпка з собою носити холодну зброю. Два в одному, і опора хороша, і можна захищатись в разі чого. Про речі, які кардинально змінилися із початком війни. Адже на вулицях міста можна помітити все більше і більше людей, які носять одяг із українською символікою. Та не лише одяг, навіть взуття може бути патріотичним, як у дівчаток із наступного відео, які взулися теж у синьо-жовте для того, аби показати свою національну приналежність. Можливо, знайти ту величину виміру для того, аби показати, наскільки сильно ми вдячні нашим Збройним силам України за те, що кожного ранку ми прокидаємось і бачимо сонце. Кожен день просякнутий безмежною вдячністю аж до серця. Ми вдячні усім – волонтерам, медикам, кожному українцю, який стоїть як кремінь задля спільної мети. І кожен щоденно намагається висловити цю вдячність у свій спосіб.
А ще у нас і у всього цивілізованого світу є чітка позиція, хто такий Путлер. І навіть Вікіпедія і Google це підтверджує. Нещодавно пройшов флешмоб «Обійми, якщо вважаєш, що Путлер...» Ну, ви самі знаєте, хто. Які ж були це щирі обійми, можна побачити з наступного відео. Тижня ми будемо збирати матеріали про те, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Знімайте усе, що бачите навколо, але пам'ятайте, нічого того, що може нам нашкодити або допомогти ворогу. Слава Україні!